Українським борщем, салом і варениками ласують цими вихідними у Брюсселі на фестивалі їжі. Кому цікава наша кухня у європейській столиці, бачила Олена Абрамович. Їж Брюссель – так називається гастрономічний фестиваль, який щороку відбувається у столиці Євросоюзу. Центральний парк міста на кілька днів перетворюється у суцільне кафе, де можна замовити страву з будь-якого куточку планети. Аромати так приваблюють, що хочеться скуштувати все. Ще пак, кожен стенд не просто національна кухня, а страва у виконанні найкращих рестораторів країн. Буває і від закладів з мішленівськими зірками. Краса, дякую. А ціна, як для Брюсселя, дуже демократична і скрізь однакова. 9 євро, тобто 300 гривень за страву від будь-якого ресторану. Є тут і кухарі з Києва. Упізнаємо за кольоровим логотипом міста і шматочками сала на прилавку. Ой, вчора були вареники, ми смажені в овочевому соусі були. Дуже-дуже багато, біля 2000 ми продали штук вареників. Всі спрашують борщ, але борщ у нас буде завтра. Сьогодні в меню шаурма з тушкованою качкою та закуска під назвою «Єврейське весілля». Третина клієнтів – діаспора з України і пострадянського простору. Дякуємо всім, дуже файно, дякуємо. Зупиняються й бельгійці, для них це екзотична кухня. Суто із цікавості. Ми нічого не знаємо про українські страви, тож просто захотіли скуштувати. Меню привабливе, інгредієнти хороші. Я обрала шаурму і мені сподобалося. Дуже смачно. Мені теж сподобалось, але я думаю, якщо ми хочемо по-справжньому оцінити кухню, то треба куштувати на місці. Тобто нам варто відвідати Україну. Чи безпечно їхати і чи потрібна віза? Запитання, які ставлять бельгійці, скуштувавши українські страви. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».